Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. У 14-му турі Дніпро-1 приїхав в гості до Десни. І команда Дмитра Михайленка 6 поспіль офіційних матчів програла. Ну а Десна зараз перебуває неподалік зони Ліги чемпіонів. І окрім того, має один із найкращих захистів у чемпіонаті. А як саме відбувались події цього матчу, ми з вами зараз подивимось. Ну а ви не забувайте про класний бонус від наших партнерів. Переходьте за посиланням в коментарі під цим відео. Отримуйте 3000 гривень від MarathonBet. Ну і також наприкінці огляду на вас чекає класний конкурс. Чернігівська Десна після 3 поспіль гостьових поєдинків нарешті зіграла удома проти Дніпра-1, який останнім часом вкрай непереконливо виступає. Ну і зараз дніпрянам потрібно було брати очки, аби уникнути потрапляння до зони виліту. Перший кутовий в цьому матчі і зіткнення у штрафному майданчику Валерій Юрчук, голкіпер дніпрян, залишився на газоні. Віктор Копієвський згодом зупинив гру. Побачимо ми на повторі, що налетів на Юрчука футболіст суперника Максим Імереков. Трішки виставляв він руку, ну і дісталось тут воротарю дніпрян. Спершу помітно, що Юрчук так само не зовсім впевнено зіграв на виході, ну але в підсумку постраждав саме він. А наступний вже епізод завершився ударом по воротах. Двічі в площину пробували впродовж фактично 10 секунд футболісти Десни. Спершу Хльобас після ось такого блоку від Артема Фаворова вийшов на ударну позицію, пробив, ну а далі добування за коноплею. Ну, відзначимо так само, що дограв до кінця Юрчук цей епізод. Він після першого стрибка одразу ж підвівся і вже відбив добивання від Юхима Коноплі. Десна дуже стрімко розпочала цей матч. Передача з глибини від Фаворова. Простріл Коноплі. М'яч опиняється таки у Дмитра Хльобаса. Не вдалося там Сафронову на дальній стійці вибити за бокову або ж вперед у поле. І Хльобас пробував у ближній, але Юрчук поставив ногу. М'яч цей відбив. Ну і так само бачимо там і капітан теж у підкаті. Фактично хотів допомогти своїй команді уникнути пропущеного м'яча. Перший кутовий в Дніпра 1 на 19-й хвилині. М'яч тут застрягає в ногах у Куліша. Далі декілька рикошетів і апелювали гості щодо того, мовляв, м'яч у руку влучив Імерекову. Ще раз дивимось, Фаворов невдало. Він тут вибиває і влучає таки у свого захисника, але Віктор Копієвський порушення правил там не побачив. Ще один дальній удар на 23-й хвилині. Ну і тут дуже яскрава реакція Валерія Юрчука, який показує, що потрібно уважніше грати захисникам. Адже гравець Десни тут повів за собою Папагує, ну і це дозволило гостям завдати ще одного удару в бік воріт суперника. Дмитро Михайленко помітно нервував впродовж першого тайму, адже не так багато вдавалось його команді. Ну і ось такі технічні дії Олександра Філіпова не призвели тут до удару, але яскравий епізод. І Андрій Мостовий відірвався від опіки Шаповала, виконував простріл, але тут вже підстрахував капітан Дніпра-1. Далі ще один небанальний розіграш кутового. Мостовий, знову він в епіцентрі подій, завдає удару в дотик лівою ногою, але зовсім не точно м'яч пролітає. Ось на цьому повторі ми добре бачимо, за якою траєкторією м'яч вилітає за межі поля. Дніпро-1 фактично увесь тайм був закритий на власній половині поля, і тут Фаворов класно розвернув суперника, це створило кількісну перевагу футболістів Десни, простріл Коноплі, і той таки Фаворов п'ятою хотів завершувати цю атаку ударом. Наступному епізоді вже гравці Дніпра-1 так само в центрі поля в боротьбі відіграли Дениса Фаворова і довели справу до атаки лівим флангом, втім передача від польового долетіла просто до рук Євгена Паста без небезпеки в цьому епізоді. Олександр Філіпов один із небагатьох його моментів в першому таймі. Не вдалося тут нападнику Десни забити свій 7-й м'яч у цьому чемпіонаті.
Хороший простріл від Коноплі з правого флангу, але так і не зміг пробити. Дивимося ще раз, як Юхим обійшов суперників, на швидкості вірвався до штрафного майданчика, але далі підвела техніка Філіпова, ну і добивання Фаворова було неточним. А вже у компенсований час Дніпро-1 провів свою контратаку. Навіс фактично із лицевої лінії, м'яч вибивають захисники, не вдалося там завершити цю подачу ударом. Папагує підбирає, повертає вперед. Ще одна спроба подачі із флангу. Куліш не влучає по м'ячу, але той опиняється в Шаповала. І ось таким ударом 11-й номер Дніпра-1 переправляє м'яч у сітку воріт. Помітно, як ось цей невеличкий кікс від Куліша дезорієнтував оборонців. І не встигли вони далі вже зорієнтуватись на цей відскок. Там в підкаті хотів заблокувати мостовий, не допоміг Гіченко. Ну і Шаповал так само не без рикошету, адже м'яч трішки змінив свою траєкторію польоту. Однак все-таки опинився у воротах чернігівської Десни. Дещо несподівано наприкінці першого тайму, який повністю був під контролем саме господарів поля, забивають підопічні Дмитра Михайленка і з таким комфортним результатом йдуть на перерву. Ну ось так несподівано завершився перший тайм. Владислав Шаповал за допомогою невеличкого рикошета подарував перевагу в рахунку своїй команді. Ну а як відбувались події вже у таймі другому, давайте дивитись. Одразу зі старту другого тайму вимкнула активність Десна, пішла на чужу половину поля, продовжила атакувати. Подача Юхима Коноплі завершується таки ударом, але там, схоже, м'яч летів від гравця Дніпра-1, і Юрчук з останніх сил намагався не випустити його за межі поля, але зробити цього голкіперу не вдалося. Ще одна подача з кутового, знову підбирання саме за господарями. Юхим Конопля повертає на правий фланг. Навіс Картушова. Ось такий удар Дениса Фаворова. М'яч влучає у стійку, але на добиванні встигає Дмитро Хльобас. І на 48-й хвилині Десна зрівнює рахунок. З глибини на цю подачу увірвався Денис Фаворов, без опіки пробиває у стійку. Ну і так само ми відзначаємо, як встигає Дмитро Хльобас випередити тут підкат Когута і добити м'яч вже у порожні ворота. Після голу у ворота Юрчука ситуація не змінювалась. Саме гравці Десни продовжували атакувати. Ось такі нестандартні дії капітана Десни, який розвертає двох суперників і виходить на ударну позицію, але в останню мить ногу ставить Папагує і перешкоджає гравцю господарів пробити по воротах Юрчука. Випромінювали впевненість футболісти Десни і попри те, що не вдавалось забити другий одразу, продовжували йти вперед, били із дальньої дистанції. Однак відзначимо, що Дніпро-1 вже після перерви значно злагодженіше діяв позаду. Ось такий удар зі штрафного і Юрчук парирує цей постріл. Ну, можливо, не вистачило сили удару, аби по недосяжній траєкторії м'яч полетів, однак тут голкіпер Дніпра-1 на висоті. Кутовий біля воріт Дніпра-1 не завершується ударом, але є контратака від гостей. Вакулко там із допомогою партнера вибиває м'яч із власного штрафного майданчика. І Назаренко набирає швидкість, втім його підкатом зупиняє Андрій Мостовий. І головний арбітр матчу в цьому епізоді показує жовту картку.
Дуже довго сперечались футболісти Десни, той таки мостовий, але пощастило зараз захиснику саме чернігівської команди, адже перед ним був ще один захисник, і якби не він, то була б, можливо, і червона. Один із небагатьох моментів в другому таймі у Дніпра 1 – подача зі стандарту у штрафний майданчик, скидка і вже Когут опиняється на газоні у штрафному майданчику, але теж без порушення правил, на думку головного арбітра. Вийшов наприкінці матчу Владислав Калитвинцев, саме він зараз підіграв коноплі, а той виконав подачу у штрафний майданчик, але безрезультатно для чернігівської команди. Олександр Ябоконь був спокійним, але помітно, що чим ближче було до кінця матчу, тим важче Десні давались моменти. Подача від Єгора Картушова, вибиває м'яч Юрчук, ну і якби влучив тут одразу Денис Фаворов, можливо, і претендував би тоді на удар в площину, ну а так не вдається здобути перемогу в цьому матчі Десні. 1-1 Шаповал та Хльобас забивали в цьому матчі, ну а команди поділили між собою очки. Отож, друзі, таким вийшов цей поєдинок. Дніпро 1 та Десна поділили очки, і це, звичайно ж, нічия більше на користь гостей, адже вони трішки віддаляються від зони виліту. Ну і тепер про конкурс. Ви можете виграти ось такий м'яч. Для цього вам потрібно лише записати із трансляції на телефон гол, який вам сподобався найбільше. Завантажити його у сторіс, позначити Футбол Хаб, ну а ми завдяки рандомайзу і оберемо переможця. Так само, друзі, не забувайте про бонус від наших партнерів, переходьте за посиланням під цим оглядом та отримуйте 3000 гривень від MarathonBet.